є доль, ну, з одної сторони, а з другої сторони ти хоч відродився, значить. Ну, ті люди, які поляки, які сюди заїжджають, які батьки там родом звідси, чи дідусі, прадідусі і бабусі, то вони тішаться з того, що тут знову життя. Кажуть, як мені дідусь жив, я би йому сказала, що тут знову життя. Так що, там до цього часу є, я так пригадую, які були там певні стади, правда? Так. І там такі цілі лилечі поселення. Це чаки. Це сірі чаки. Це колонія сірих чаків. Але вони є, вони до цього часу, так? Там такі клекіт стоять. А там так само дерево? Так. Ні, там. Там гнізда, там всі дерева гнізда. Куди ви, що туди? Зв'язняться сірі чаки.